Шановні шановні депутати, у вас цей проєкт рішення є в ваших документах, але ж, мабуть, ви його не читали, тобто я зачитаю за саме звернення. Металургійна районна в місті Кривому Розі Рада звертається до Верховної Ради України та Президента України щодо неприпустимості прийняття та набрання чинності проєкту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення реєстраційний номер 2178-10. Металургійна районна в місті Кривому Розі Рада, представляючи територіальну громаду металургійного району та здійснюючи від її імені та в її інтересах функції і повноваження місцевого самоврядування, звертається до вас з приводу наступного. Статтею 5 Конституції України встановлено, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. 13 листопада минулого року Верховна Рада України прийняла у першому читанні проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Прийняття даного закону навіть у першому читанні викликало серйозне занепокоєння серед українського суспільства щодо можливих ризиків для національної безпеки України, забезпечення суверенітету та територіальної цілісності держави. Дане занепокоєння викликано тим, що на даний час в Україні більше ніж 42,7 мільйонів гектарів земель сільськогосподарського призначення, що складає 78% загальної території держави. За офіційними даними Держкадастру на 1.10.2019 року в окремих районах України 91,33% земель за межами населених пунктів не внесені в автоматизовану систему державного земельного кадастру. На превеликий жаль, при доопрацюванні даного законопроекту до другого читання, не дивлячись на внесення надзвичайно великої кількості поправок законодавчої ініціативи профільному комітету, не вдалося забезпечити відповідність законопроекту конституційним принципам верховенства права. Крім того, запропонована до другого читання редакція законопроекту не містить належного механізму перевірки юридичних осіб, встановлення обмеження у праві володіння земельними ділянками, належного механізму перевірки юридичних осіб у праві володіння земельними ділянками сільськогосподарського призначення та містить інші суттєві законодавчі прогалини. На підставі вище викладеного, враховуючи суспільний резонанс, важливість та значимість даного рішення для державного суверенітету, відсутність законодавчого регулювання механізму про проведення референдуму, закликаємо вас зняти з розгляду проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення реєстраційний номер 2178-10, невідкладно прийняти закон України про український референдум і продовжити мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення до розгляду цього питання на всеукраїнському референдумі. Зрозуміло. Чи є питання до уряду? Може, виступи є. Всі розуміють важливість цього. Своїми словами об'яснити. Така ділянка, от ви почали, Ольга Борисовна, дуже би хотілося зрозуміти, що за ділянка не зареєстрована і так далі. А що ви, ну, це ви просто ви не своїми словами, а термінами пішли, нам немного не зрозуміло. Ну, во-первых, якщо зараз розпродати нашу землю, то вона буде стоїти 10 разів дешевле, ніж польська. А на самом деле наша земля гораздо богаче, вы знаете. Во-вторых,
вряд ли каждый селянин, мелкий фермер, сможет купить эту землю на аукционе. Со своими доходами, он весь в кредитах и, как правило, еле сводит концы с концами, он не сможет конкурировать, в том числе и с зарубежными компаниями, которые через подставных лиц вполне смогут скупить наши украинские земли. Мы находимся в стане, находимся в состоянии не войны, а агрессии со стороны России. Что стоит сейчас агрессору скупить сегодня наши украинские... У нас война идет с Россией, а не агрессия. Война, да. Агрессия – это и есть война. Им ничего не стоит будет через подставных лиц тоже скупить эти земли и превратить нас в новый Крым, всю Украину. Что еще я хотела сказать? Мы помним лихие 90-е, когда продали за ваучеры, за бумажечки у нас заводы, шахты. И куда это все потом делось? И мы очень обеспокоены тем, что это может случиться и с нашей землей точно так же. Ольга Борисовна, разрешите, я вот свое. Я немного встречался с депутатами Верховной, нашей Рады, именно замом по земле. Там сейчас неразбериха полная. Вы видите, если раньше Зеленский, команда Зеленского форсировала законы по продаже земли, как-то немного приостановилось, потому что они собрались, насколько мне известно, и принесла совсем другое предложение, не такое, что скупят землю у нас и так далее и прочее, а более система. Рынок земли должен быть, в России рынок земли, везде. Вот просто должен быть правильный. Не так, чтобы скупили, как говорится, за бесценок. Должен быть земельный банк, прорабатываться, сейчас отдельная программа совсем. И вот этот ажиотаж, который у нас идет, я не то, что там оставил. То, что закон принимается, я против него против, то сразу, что они наделали. Сейчас они приостановили, я знаю, что будет изменение, и насколько я знаю, у них все в голове перевернулось. Поэтому как бы на нашем уровне я очень... Спасибо вам, что вы беспокоитесь за землю, но я, мое мнение такое. Правильно сделать надо. То, что запрещено, все равно продают эту землю. Честно говоря. Тут не надо. Но рынок должен быть цивилизованный. Правильно, совершенно правильно. Рынок должен быть только цивилизованный. Его правильно надо принять. И вот он сидит, если вы наблюдаете, все-таки процессы... этот законопроект собирается в процессе, несмотря на то, что там 4000 поправок. Не каждая поправка голосується і може... Це право кожного із вас, шановні депутати, чи проголосувати за це рішення, чи не проголосувати. Тому, якщо нема питань більше, то є, будь ласка. Ні, взагалі, ми Проєкті рішення. Бо ми громадяни України, такі самі, як і сільські мешканці. Я заводив, щоб всі зрозуміли, у нас не повинні підприємства. На початку проєкт рішення він вказує на проєкт закону 2178. Я приглашу, я Якщо ви проти цього, то ви можете не голосувати. Якщо за, то голосуйте за. У нас попросили, є дуже пізно останнє відповіді. Ми ж не редактируємо письмо. От іменно. Так хотіла голосувати. Кожен має запитання задати до іншого. Ви скажете позицію, то я не можу розповідати. Доповідь до 3 хвилини. Все. Проєкт рішення про звернення Миколаївської районної міської ради до Верховної Ради України та Президента України щодо неприпустимості ухвалення та набуття чинності закону України про внесення змін та деяких законодавчих актів України щодо обігу земель
хто за цей проект рішення? Прошу голосувати. Рахуйте, зачинок. Или поднимаем, или опускаем. Кто за, прошу голосовать. Кто против, прошу голосовать. 1-2. Утримались. Рішення комісія визначається. Чому? Ну, якщо за було 7 і 1 проти, то там ще не голосував. Давайте, хто за, ще раз руки підніміть, будь ласка, хто за? За. Каратик Александр Владимирович. Каратик. 12. Записал? Сім. Хто проти? Два. Шитников і Ліщинський. Отримались. Прошу підняти голову. Не лише? Да. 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 Да.